За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 27 квітня в Україні 9009 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 220 летальних, 864 пацієнти одужали. За добу зафіксовано 392 нові випадки. 204 лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19 зареєстровано у Запорізькій області, в тому числі 25 серед дітей та 32 серед медичних працівників. Як повідомляє лабораторний центр МОЗ, 22 випадки виявили за останню добу. Одужало та виписано зі стаціонарів 39 хворих. Зареєстровано 5 летальних випадків. Усі померлі старші за 60 років та мали супутні хронічні захворювання та серцево-судинні патології. Продовжує лікуватись 160 хворих, із яких 60 в стаціонарах, 100 вдома під наглядом лікарів. В розрізі адміністративних територій області кількість лабораторно підтверджених випадків захворюваності на COVID-19 виглядає так. Місто Запоріжжя – 128 хворих, місто Мелітополь – 32, місто Енергодар – 13, місто Бердянськ – 5, місто Токмак – 3 хворих. Мелітопольський район – 8 випадків, Запорізький – 4, Пологівський – 1, Оріхівський – 4, Новомиколаївський – 1, Кам'янко-Дніпровський – 1, Васильівський – 2, Якимівський – 1, Михайлівський район – 1 лабораторно підтверджений випадок захворювання на COVID-19.